18 годин на добу. У такому режимі працює Дніпровський лабораторний центр в умовах пандемії. За цей час встигають зробити близько 400 досліджень на виявлення COVID-19. Для цього використовують два ПЛР-аналізатори. Тепер кількість тестувань на Дніпропетровщині вдасться збільшити в 1,5 рази. Лабораторний центр отримав сучасний ПЛР-аналізатор американського виробництва, який одночасно дозволить робити 96 досліджень. Обладнання для Дніпропетровщини передав фонд Ріната Ахметова. Сейчас особую, так сказать, опасность представляет эта инфицированность медицинских работников, и мы увеличиваем ПЦР-диагностику, в том числе, прежде всего, для вот таких декретированных групп, в частности, медицинских работников, потому что через медиков распространяется эта инфекция дальше. Оперативність та точність – дві головні переваги нового ПЛР-аналізатора, розповідають у лабораторному центрі. Від моменту забору крові до отримання результату потрібно не більше 30 хвилин. Качество цього обладнання дозволяє проводити це наслідування на рівні стандартів, як європейських, так і світових. Це обладнання, яке відповідає золотому стандарту. Цим все сказано. Процес дослідження максимально автоматизований, що знижує вірогідність зараження медиків під час проведення аналізів. Якщо місяць назад ми зустрічалися з передачі тестів, то зараз ми відчуваємо велику нагрузку лабораторного центру, і це обладнання суттєво дозволить бути більш оперативним, більш гибким. Ми спілкувалися з поставщиками. Якщо порівнювати з машинами, то цей прибор вони порівняли з Мерседесом. Це один із найкращих, те, що є сьогодні. Від початку пандемії коронавірусу на Дніпропетровщині зробили понад 7 тисяч аналізів на виявлення COVID-19. Нині в регіоні зафіксовано близько 800 хворих на коронавірусну інфекцію. Це дуже своєчасна допомога. Ми бачимо, що у нас кількість підозрювань їх на COVID увеличується в зв'язку з тим, що у нас виявляються контактні. І ми дуже благодарні фонду Ріната Ахметова за те, що ми маємо перспективу увеличувати кількість дослідження. Окрім Дніпропетровщини, ПЛР-аналізатори раніше отримали Донецький лабораторний центр у Маріуполі та Інститут серця у Києві. Фонд Рината Ахметова продолжает помогать украинским медикам самым необходимым в борьбе с коронавирусом. В числе первых приоритетов медицинское оборудование, в том числе анализатор тестов на коронавирус. Этот анализатор делает тесты не только на коронавирус, но и на другие болезни, от отдельных видов онкологии до туберкулеза. И он будет долго работать и служить даже после завершения эпидемии. Рінат Ахметов направив 300 мільйонів гривень на боротьбу з COVID-19. Для цього об'єднані всі ресурси – благодійного фонду, футбольного клубу «Шахтар», компанії «ДТЕК», «Медінвест» та інших активів «СІМ».